Галина працює листоношею в гірському селі Соколівка. За менш ніж півставки має 3 робочі дні на тиждень. За цей час, каже, рознести газети та соцвиплати не завжди встигає, адже село високогірне, хати розкидані по горах, відстань між ними подекуди сягає 5 кілометрів, і дістатися туди можна лише пішки. Вийти на одну гору, зійти, вийти на другу гору, зійти, там вже є мінімум 10-12 кілометрів так легоньких. Зійти, це вже є півдня. І мусимо ходити на якусь вихідні. Щодня Галина проходить десятки кілометрів, до того ж з кількома великими сумками. Розносить горянам ще й продукти, адже це переважно літні та одинокі люди, які самі піти в село за покупками не можуть. Це все мій участок, там мій участок. Там жіночка-інвалід, лежача, вона не може сама. Вище жіночка, теж інвалід з донькою. Донька також інвалід, у неї теж, ну не може. Купи мені хліб, принеси мені масло, принеси мені сир. Сьогодні Галина йде до горян востаннє. Її та ще двох листонош в селі звільняють. 16 червня нас повідомили, що нам треба написати заяви на звільнення, бо вже листонош скорочують. Начальниця відділення єдина, кого залишили у відділення після оптимізації. Каже, не уявляє, як справлятиметься тепер сама з таким великим обсягом роботи. В селі кілька сотень пенсіонерів та отримувачів субсидії, а ще близько 500 підписників періодики. До мене люди мають приходити сюди по періодику, по пенсію, по рекомендовані листи, світло платити. 1 липня виходить, що я маю робити сама. Як я це буду робити, я не уявляю. Як це встигнути, людей попередити, кому там додзвонитися. Я ж по цілому селі не маю номерів телефону, щоб до кожного, не всіх і знаю. Як бути з тими, хто прийти до відділення не може, взагалі не зрозуміло. А тут за рідом, дгорі, у кожній хаті такі інваліді, що ні гонь, ні піти. Ну, та й вже ж і нас це позбавити, і це не принести нам пензію, то це таки вже катастрофа. Я вже 2 роки я у селі не був. Я у церкві не був 2 роки. Я не горен ходити. А це зло бере. Що будете тепер ходити до почти недалеко? Куди до почти? Та хіба би мені пошту тут поклали за вуглом? То я ще може би туди приплюв. Пані Олена у свої 90 з хати майже не виходить. Пенсію та всі продукти їй додому завжди доставляла листоноша. Правайся, ви дуже. Що, як ви? Позвоню, вона принесе мені, що треба, і пенсійку принесе, і то. А так, я без нього би не була без. Бо нема кому, їх я каліка, хто мені принесе, я без пастаря би не була. Через листоношу тримають зв'язок зі світом і ці 2 самотніх стареньких. Кажуть, допомогти їм нікому, діти за кордоном. Їду приносить, усю їсти. Гречка, макарон, мело пахуче, мело господарське. Я ж знаю, що це зараз листонош має прийти і принесе мені, чого мені треба. Та це, Боже, бороні би не було листоношу. Староста села каже, відколи стало відомо про скорочення листонош, у нього телефон не змовкає. Односельці просять зберегти, якщо не всіх, то хоча б одного поштаря. Проблема для перестарілих людей, бо є у нас гірська місцевість, і у нас є досить багато людей, які самі не в змозі прийти і взяти ту пенсію чи там субсидію. Обіцяв, що залежить від мене, то я буду. Бо я зразу ж звернувся до керівництва громади, написали відношення, написали лист до керівництва Укрпошти з проханням, щоб змогли залишити цих поштарів. Не втратити листонош хочуть і жителі сусіднього Космача, одного з найбільших сіл в Україні. Поштарів тут 5 і в кожного по кілька сотень дворів, розкиданих у горах. Територія села 85 квадратних кілометрів. У нас Космач розбитий на 7 участків. Участок номер 1. Протяжність 16 кілометрів. Здійснює 231 виплату. Участок номер 2. Протяжність 18 кілометрів. Здійснює 248 виплату. Від Укрпошти вже прийшло повідомлення, що листонош Космачі звільнятимуть. Голова громади каже, з керівництвом підприємства зв'язку вдалося домовитися. 3 листонош в селі залишать, але тільки до вересня. Що може там завідуючий цього відділення
зробити, якщо вона день працює, а що другий день вона буде ходити по горах, то виходить, що за ту мізерну, бо там у них мізерні зарплати, вона вже, напевно, буде круглодобово там працювати. Працюють вже декілька років на ентузіазмі. Тому втрачати ці кадри, люди просто коли побачать, що це неефективно, всі звільняться автоматично. І що ми будемо робити? Скільки працівників поштових відділень планують звільнити по всій Україні? Як це вплине на надання поштових послуг? І чи врахували особливість гірських сіл, коли планували таку оптимізацію? З цими питаннями ми звернулися до керівництва Укрпошти. Отримали письмову відповідь. Масові скорочення там пояснюють відсутністю попиту на їхні послуги. Багато людей переїхало в інші регіони чи за кордон. Магазини та маленькі бізнеси десь закрились, десь релокувались. Відповідно, з цим і змінюється попит на послуги. Оскільки Укрпошта не має дотації від держави і всі свої витрати покриває самостійно, нам важливо зберігати ефективність роботи і прибутковість. Реформаторам потрібно приїхати сюди, просто пройтися літом по прекрасній погоді, а потім ще раз зимою, коли все запало. Той листоноша пенсію, сугроби і доставляє люди. Що люди ті зроблять зимою? Ця реформа доведе до того, що через Укрпошту буде, напевно, тільки йти виплати якихось соціальних переводів і пенсій. Таке, як газети, журнали, тому подібне, люди просто відмовляться від цього всього. Наші співрозмовники розповідають, у селах, які залишаються без листонож, люди вже масово відмовляються від підписок періодичної преси. За таких умов під загрозу закриття може опинитися чимало друкованих ЗМІ. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».